Будували прототипи бердянського маяка, вишивали пано «Серце Азову» та писали шумливі листівки. У Запоріжжі вперше від початку повномасштабної війни відзначили День Бердянська, що нині в окупації. А зараз ми робимо наш бердянський ніжний маяк на косі. Маяк – це моя надія у життя, це світ, який я бачу, що я повернуся додому, до свого рідного міста, до шуму хвиль, до крика чаяк. Я підписала туди листівочку і написала, що мої любі бердянські, ми повернемося додому. Про кохання та віру, що знову повернеться в рідний український Бердянськ, писала переселенка Оксана. Листівка адресована родичам, що нині перебувають на ТОТ. Каже, понад усе мріє знову гуляти вулицями вільного міста. Ми виходили, гуляли на нашій набережні, їли, брали собі кофе, туди гуляли, розмовляли з нашими знайомими. 13 метрів завишки. Через 100 років поруч із верхнім постав новий. Сучасний. Там моя душа. І шпиль старомета, і балкони з балюстрадами, і унікальна ажурна вулиця. Ця локація – це знак нашого міста. Серце Азова. Він був прийнятий в 2003 році. Це знак серця з хвилями. З хвилями нашого азовського повітря. Нашого теплого синього моря хвилі, наш жовтий пісок теплий і наша травичка незвичайна, яка вся в червоній книзі, яка росте на нашій косі. Вперше день міста святкує не вдома, а родина Вікторії Білоусової. Жінка каже, сьогодні у них подвійне свято. У молодшої доньки день народження. Ми святкуємо день народження і завжди ми згадуємо, що це день народження ще й Бердянська. Згадуємо, як ми святкували його, коли були в Бердянську, коли ходили завжди на Приморську площу на концерти, як це все було масштабно і дуже сумуємо. Аби відтворити атмосферу Приморської площі, в центрі Запоріжжя встановили фотолокацію, рибацькі сітки та альтанку. Я люблю Бердянськ, всі дуже полюбляють тут фотографуватися. У нас імітація альтанка, море і порт. Там ми пишемо привітання, які ми потім зберемо в капсулу часу, скажімо так, да, і збережемо до повернення додому, да, бердянців. Це не просто день Бердянська, це сьогодні день єднання. В першу чергу, де день єднання бердянців, які зараз знаходяться на окупованих територіях, які знаходяться в різних куточках України і за кордоном. Подібні заходи, присвячені Дню Бердянська, провели ще у Львові та Києві. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.